Це гіпнотизер, в нас таких багато. Гастролюють успішніше за популярні гурти. Незрозуміло. Це Алан Чумак. Він не поодинокий у своїй популярності та професійній сфері. В нас з часів розвалу СРСР гіпнотизери стали популярнішими за кінозірок. Їх знали всі. Вони заряджали креми, воду, газети, листівки, коти треба було прикладати до хворого місця. Я застогнала. Це щось з серії про гребінці, ножиці, ножі. Марат гикнув. Так, але дорожче. Одного разу моя рідна свекруха намагалася лікувати Дарку портретом цього пана, котрий вона приклеїла під ліжком малої. Там його побачила подруга Дарки Катруся. Вони гралися у піжмурки, і Катька ховалася під ліжком. Вона довгий час думала, що це або коханець Дарчиної мами, або дивна підліжкова ікона. Після невеликої наради з Даркою вони вирішили, що це ікона, тому підвісили її під рушничок у кутку кімнати. Свекруха була обурена. Власне, вона призначила Чумака відповідальним за одужання Дарки і за її гарні сни. Я сміялася. Ти регочеш, а ці люди збирали стадіони тих, хто вірив у них та вівся на рекламу. Люди заплющували очі, розмахували руками. Страшне. У вас таке є? Наче ні. Є тільки Урі Геллер. Він гне ложки. Перший, хто погнув ложку на вітчизняному телебаченні. Він дуже популярний. У нас він також популярний. Веде шоу «Феномен». Я трохи про інше. Про що? Вас загартував Гітлер. Він прищепив вам відразу до будь-яких гіпнотичних забавок. Сталін у такий спосіб на нас не спрацював. Ми любили легенди, в нас забрали Бога, ми почали вірити в комунізм, забрали комунізм і ще не повернули Бога. Треба було знайти, в що вірити. Тож ми колективно породили всіх цих екстрасенсів. Тобто ти вважаєш, що Гітлер постійно нагадує нам, що не варто навіть наближатися до можливих колективних психозів. Щось таке. У вас імунітет. А як же Геллер? Слухар, він, здається, народився в Тель-Авіві, правильно? Наче так. Ну, кого б ще німці допустили пудрити собі мозок, якщо не євреї? Я зареготала, як навіжана, хіба що турків. Вирушили. Зрадів Марат. За кілька хвилин ми заїжджали у двір. Зараз вип'єш пігулку, знеболювання в моєму домі завжди є. Я зайшла в двокімнатну квартиру Марата з невеличкою кухнею та велетенським балконом, біля дверей якого стояв велосипед, наче натякаючи на те, що нас запрошено на трект. Посеред однієї з кімнат стояв великий овальний стіл. Нас зустрів Валера, котрий діловито жував ковбасу. «Привіт, я Валера», – представився він, не помічаючи мою праву руку, котру я до нього тягнула. Він тицнув у мою ліву, боляче не було, але я смикнулася від несподіванки. «Добре, що ліва, не заважатиме. Слухай, ти накидай щось на стіл, чого стоїш? Давай метни ікру». Марат обійняв мене та провів на кухню. Дістав пігулки, налив склянку води. «Випий, має попустити. Слухай, що я маю робити? Метати ікру? Я правильно зрозуміла?» Це він після спілкування з акваріумними рибами так заговорив. «Ні, це означає, що оскільки в домі жінка, а це ти, ми не будемо накривати на стіл, бо все це справа жіночих рук. Ти мусиш нарізати хліб, зробити канапки, нафарширувати яйця, нарізати салати, викласти ковбаску та сирок на одне блюдо хвилястими рядами. І зробити це дуже швидко, бо ми хочемо випити
І не будемо цього робити без закуски, адже ми не алконавти. Що-що? Не вмієш? Наївно запитав Марат, хитрувато всміхаючи. Я можу тільки замовити щось в інтернеті. Ну, або сходити до супермаркета. Ось тому ваші чоловіки полюють за нашими бабами. Я пирхнула. Ти не пирхай, а мене послухай. Я ще раз пирхнула. Саме в цей час на кухню завітав Іван. Він приніс дві пляшки горілки, котрі обережно, як біоматеріал, вклав до морозилки. А також дві банки ікри. Масло маєте? Я зізналася, що не знаю. Іван перевірив. То бери, нарізай батона. Масти маслом викладай до півчайної ложечки ікри. Піду покурю. І він зник на балконі. Марат пішов відчиняти двері, а я зайшла до другої кімнати. Там стояло дві бандури. Згадала, що Маратова мала та дружина бандуристки. Одна з бандур була чимось наче поколота. Ти залишила на призволяще дві банки ікри? Марате, що це таке? Вказала я на поколоту бандуру. Це Даринка. Коли вона збагнула, що їй постійно робитимуть уколи, вона почала колоти бандуру, щоб та від неї не заразилася. І щоб було не так страшно. А це дужка в візуалізації, я кивнула в бік круглого плаката, котрий висів на стіні. На ньому були зображені Пеле, Холлі Беррі, Шерон Стоун та ще двоє чоловіків. Один з яких нагадував мені Гемінгвея, іншого я не могла впізнати. Текст йшов українською, я нічого не розуміла. Це герої Дарини. Сезан, Пеле, Гемінгвей, Стоун та Беррі. Всі вони діабетики. Беррі навіть сама народила. Для Дарини це дуже важливо, розумієш? Я чудово це розуміла. З'явився Сергій, більше схожий на понуру стару вівцю в окулярах, ніж на Джона Леннона, який почав за влучним висловленням Марата кобелювати. Хапав мене за стегно та намагався притягнути до себе, без слів. Власне, він готував мене тим самим, врятувавши мене від того, щоб готувала я. Сергій не випускав мене з кімнати. На кухні ж чаклував Влад. Мабуть, використовував поради однієї зі своїх брошур. Йому допомагали Аркадій та Марат. Аркадій високий та впевнений, з таким підборіддям та очима, що могли б бути у скель. Сергій потяг мене до вітальні, тож почалося. За столом сидів Іван. Поряд з ним лежав пакетик мезима. На тарілку він відразу наклав купу щедрот. В Івана виразка панкреатит, тому він на мені наче не позначалося. Тому я продовжила з усіма. Говорили про футбол, уряд, газ, підступних росіян, про те, як Меркель складає руки на животі, а це означає, що вона наполеглива, агресивна і завжди вагітна якою-небудь ідеєю, вагаючись, чи кинутися та вкусити, чи затаїтися і перечекати. А ще ховає талію, котра дивно попливла. Про Штазі, КДБ, Путіна. Говорили про поляків, котрі втомилися підтримувати українців.
Тут я пожартувала, що так, певне, почувається адвокат за призначенням, коли розуміє, що великих грошей він не отримає, але викладатися треба, бо йдеться про його професійну честь, професійний обов'язок. А також про те, що євреї нас використовують, і ми ще пошкодуємо, що на це повелися. Як і щодо турків, котрі нахабніють щодня, а ми того не помічаємо. Про те, що українські жінки – корисливі та вродливі шльондри, а ми, німкені, переважно виглядаємо як легкоатлетки, треба перевіритись на гормони. «От який у тебе зріст», – запитав кремезний Валерка. «Я менше за тебе», – спокійно відповіла я. Сергій непомітно нажлуктився і почав цілувати мій гіпс. Аркадій скептично відмовчувався. Ми з Маратом вийшли на балкон трек подихати. Ніч була спокійною. «На небі штиль», – усміхнувся Марат. «Люблю нічне місто». Він перехилився через поручні. «Дивися, скільки припарковано машин, нічого не помічаєш?» «Помічаю. На газонах стоять, на тротуарі. Одна на дитячий майданчик влізла». «Правильно, але я зараз не про це. Подивись на те, як блимає сигналізація. Сучасні світлячки великих міст. Сигналізації припаркованих автомобілів. Вони перегукуються, живуть своїм життям, миготять у темряві та посилають любовні сигнали один одному. А ми нічого не розуміємо. І слава Богу, ми забагато знаємо про машини, принаймні, набагато більше, ніж про світлячків. Почувся хтось третій, на балкон вийшов Аркадій. «Ви не романтик», – сказала я. «Можна на ти?» «Я романтик, але прагматичний. Метис. Дитя сучасного світу». Коли він посміхався, перетворювався на когось іншого. Було дивно, але я подумала, що могла б у нього закохатися так само сильно, як у Дерека. Зворушливо небезпечний. Це при тому, що підсвідомо він мене дратував. Я вважала, що він використовує Марата. На якусь мить я уявила себе Мартином, котрому він дав знеболювальну пігулку, щоб той десь полетів. Настільки вистачило пігулкової анестезії, потім впав і розбився. Але вже не на очах його вразливого друга. Коли не бачиш цього, наче й не відбувається. Аркадій нахилився до мене. «Я не вірю в сестринство». Тихо, майже по складах, промовив він і пішов. «Що він тобі сказав?» «Я не впевнена, що зрозуміла. Слухай, а він одружений?» Марат трохи подумав перед тим, як відповісти. «Він удівець. Його дочці Ганні 16. Вона вчиться в Женеві. Він не хотів, щоб вона зростала з мачухою, тому у нього постійні стосунки. Але не з однією жінкою, а з повіями. Він не вірить у сестринство, але вірить у повій. Бо легше повірити чек до сплати. Він тебе образив? Не звертай уваги. Він дбає про мене. Навіть не про мене, а про мою родину. Щоб нічого не розпалося, щоб ніхто не зруйнував. Я схожа на жінку, яка може зруйнувати міцну родину». «Ти не схожа на повію. Цього йому достатньо, щоб не довіряти тобі. Давай поміняємо тему. Давай. Ти коли-небудь думала, що Німеччина об'єднається? Мені важко було усвідомлювати, що існує дві Німеччини, якщо чесно. Тому я або сприймала ту Німеччину просто як віддалену частину моєї Німеччини, або як частину Чехословаччини. Втім, зараз... відбувається те саме. А ти думав, що Союз розпадеться, коли твоя, що твоя країна здобуде незалежність? Не думав. Тоді я читав не ті книжки. Але згодом почав думати, але Союз встиг розпастися до того, як ця думка в мене визріла.
А потім все закрутилося у калейдоскопі. Одного разу ти встав, подивився у вікно і побачив, що хтось крутнув його, поки ти спав. І ти маєш іншу картинку. А потім ще раз, і ще раз. А в мене таке враження, що цей хтось цю картинку не докрутив. Зупинився на півдорозі. Одна Німеччина наклалася на іншу, але нової картинки не вийшло. Щось справжнє, а щось підроблене. Ви здатні її докрутити? Коли ми повернулися до гостей, Іван продовжував їсти, Сергій уже спав. Аркадій викликав офісного водія, а Влад – таксі. Славко дивився телевізор з вимкнутим звуком та пив. Валера щось розповідав Іванові, який уважніше ставився до червоної риби, ніж до слів друга. Було вже пів на першу. Я сказала, що мені слід збирати валізу, але Валера сказав, що мені її вже зібрали. Потім він запропонував випити за дружбу народів. І ми випили. Потім за жінок. Потім запитав, чи прискіпуються наші митники до ввезення харчів з України. Може, вони, як канадці, думають, що ми пакуємо мікроби в банки з ікрою. Я сказала, що не знаю, але в мене буде нагода перевірити. Валера сказав, що кілька банок ікри покладено мені між штанцями та синьою ковтиною. Потім ми ще за щось пили, а може й просто так, бо Валера сказав, мовляв, остання справа до чогось прив'язуватись. Треба було підхоплюватися та їхати до аеропорту. Марат викликав таксі, глянув на мене. «Да, хрестоматійне повернення німкені з України додому. П'яна, накурена та зламана». Ми розреготалися. «Тобі варто зустріти Кличка, щоб зазнімкуватися з ним і розповідати, що це він тебе скалічив, бо можна собі уявити, як твої реагуватимуть на історію з ножицями. Або скажи, що тебе намагалися зґвалтувати менти. Не верзи, дурниць. Біля реєстраційної стійки я зустріла східняка. Я ще щось хотіла запитати, але якась постать у сірому костюмі вдала з себе сірого вовка і наполегливо, торкаючись моєї загіпсованої руки, запропонувала мені всістися на своє місце, що я і зробила. Глава 15. Зламана рука перетворювала мене на людину, котра щось несе і боїться впустити. Я думала, що я звикну до цього швидше, ніж мені звикалося. Дім мій стишився і зовсім мені не радів, коли я повернулася. Коли я поверталася з різних відряджень та поїздок, достатньо було відчути знайомий запах і оживали емоції. Я зачаїлася у передпокої, аж раптом почула шурхіт. Вбігла до кімнати, сильніше притримуючи зламану руку, наче вона могла скористатися моментом та втекти чи відвалитися. Двері шафи були розчинені. Звідти визирав писок Біблії діда. Як кошеня, котре заснуло у шафі, і потім висунулося подивитися, чи не прийшов хтось, хто може нагодувати. Я присіла та погладила її,
Потім мені схотілося взяти її на руки та притулити до себе, але зламана рука завадила мені. Тому я ширше розчинила двері шафи і вклала її на нижню полицю. Пройшлася рукою по обкладинці, наче погладила та заспокоїла. Цікаво, хто ще спілкується з Біблією, як з Кицькою? В той самий момент, коли наче повернувся додому. На столі я помітила бляшанку оливок і невеличку записку. Сучасна гілка миру з поверненням Ейрено, коли б ти не повернулася. Оливки були нафаршировані перцем чилі. Це було вітання від Манфреда. На записці пурхав його фірмовий голубок. Три завмерлі в повітрі дужки. Манфред за мною скучив, але йому щось нагально знадобилося. Судячи з перцю чилі, це примирення було кусючим. Коли Манфред прийде за цим примиренням, треба обов'язково показати йому світлину з кличком. Марат ясновидець, це ж треба таке напророкувати. Я вирішила, що поки не буду вмикати свій німецький телефон, більша частина мене ще була в Україні з Маратом. Не варто починати розмову та вибачення з родичами, коли навіть ти сама не відчуваєш своєї фізичної присутності. До речі, про фізику. Треба випити кави і відправлятися до Інституту експериментальної біофізики. Саме це я обіцяла Маратові. Особисто принести і зареєструвати його проєкт. Голос тіла. Він не змінив назви. Вона досі сприймалася як еротичний тренінг для самотніх панянок. Я заварила каву. Гіркуватий запах заколисував мене. Хотілося скрутитися в кріслі і трохи поспати. Манфред завжди казав, що запах та сутність кави ближче до самотності та індивідуалізму. Чай – родинний, теплий, благодійний, закличний до спілкування. Кава самодостатня, різка та пікантна. Вона для минулого та майбутнього, для спогадів та мрій, чай для теперішнього. Я згадала слова Марата. Нам все одно, що пити. Кава, чай, горілка, шепшина, будь-яке питво спонукає нас до розмов та посиденьок. Це щось ментальне. Захотілося запустити інтернет, щоб знайти щось про Аркадія або взяти і написати йому листа. Одержимість. Навіщо сестри захоплюються сумнівними друзями своїх братів? З очима, наче у скелі. Я завагалася, чи приймати душ. Боялася, що можу послизнутися та впасти і зламати, наприклад, ногу. Але тіло потребувало миття та чистоти, і я вирішила зрештою почути його голос. Шикнула на мозок, знайшла гумові капці, куплені для Єгипту, щоб не роздерти ноги коралами, і влізла в душову кабіну. Ніяк не можу збагнути, як так влаштоване життя, що ти навіть не встигаєш заснути в одній країні, як переміщаєшся до іншої, а ранок все триває і триває. Джинси мені вдягнути не вдавалося, тому я втиснулася в довгу сукню та чоботи. Тільки фізичні зміни спроможні вплинути на мій звичний стиль. Цю сукню та ці чоботи я вдягнула вперше. Всі ці мої маніпуляції змусили мене згадати картину Манфреда, яку він створив до Міжнародного дня Шульх. На ній людина, чию ліву руку наче утримують незримі сили, малює іншу людину правою рукою. А в цієї намальованої людини з'явилися дзеркальні органи. Праворуч билося серце,
ліворуч мостилася печінка. Я почувалася так само недоладно. Важко, коли тебе змушують бути не тим, ким ти є. На реєстрації дівчина довго не могла зрозуміти, чого я потребую і хто я така. Зрештою вона натиснула на кнопку, щоб викликати Джина, і він прийшов. Сірі штани, сірий светр, удекипливі ромби, котрі наче розглядають тебе. Абсолютно лисий десь мого зросту. Він усміхнувся і запитав, що ви принесли таке страшне, що Ен не може розібратися. Я побачила його очі сіро-блакитні, такі самі докипливі, як і ромби на його светрі. І несподівано для себе я зрозуміла, що бачу в них своє віддзеркалення. Я давно не бачила свого обличчя в очах інших людей. Тека його відразу зацікавила. Оце так. Значить, голос тіла. Цікаво, сказав він, і знову подивився на мене. Мене звати Райнер Граф. Я завідувач лабораторії і входжу до комісії з розглядів проєктів, що подані на грант. Ви українка? Маєте відношення до цього проєкту? Ні, я німкеня Марта фон Вайхен. Не маю жодного стосунку до цього проєкту. Хіба що в мене є голос, ну і тіло. Це я бачу. Ви правник? Оце так несподівано. Не лише Марат був ясновидцем. Певне, це притаманно всім фізикам, який відбиток залишив на моєму чоловіку. Я і свої не дуже чітко представляю, якщо чесно. Дуже дивна позиція для правника. І тут я збагнула, що цей Райнер, в очах якого я досі бачила власне віддзеркалення, думає, що я щось на кшталт юридичного агента Марата. Я правник. Ну, тобто я викладаю право в університеті, але я не представляю інтереси заявників. Розумієте, це вийшло випадково. Ми просто друзі. Ну, навіть не друзі, а випадкові знайомі. Хоча ні. Це не зовсім справедливо. Скоріше все-таки друзі. Випадкові друзі. Цікаво. Ви мене інтригуєте. Я думав, що випадковими трапляються тільки партнери для сексу. Навіть шлюб буває випадковим. Але дружба – більш логічне явище. Це більше фізика, ніж хімія. А у вас тут є кав'ярня? Я вам все поясню. У мене щось не те з мисленням. Мабуть, впливає перелом руки. Я запросила незнайомого чоловіка на каву. Агата б це схвалила. У нас є кав'ярня. Це на цьому ж поверсі. Постійно тримайтеся праворуч, а потім... За запахом. Я до вас приєднаюся трохи згодом. Мушу владнати кілька питань, зокрема, стосовно цього. Він кілька разів легенько вдарив вказівним пальцем по теці Марата. Я саме вгризалася у ванільного сухарика, коли Райнер Граф підійшов до мого столика. Що у вас з рукою? Перелом? Марто фон Вайхен, скажіть, я схожий на ідіота, котрий потребує таких відповідей. Ви навіть не схожі на ідіота, що ставить такі запитання. Він засміявся. Я також. Знаєте, я тільки сьогодні повернулася з України
і майже відразу до вас, щоб встигнути зареєструвати проект. Сама вмовила мого українського знайомого передати це мені для надійності, а не надсилати поштою. Правда, тоді ми ще не напилися. І рука ще була цілою? Ні, рука зламалася раніше, через те, що я підібрала нічийні ножиці. Нічийні ножиці? Так я думала, але направду вони були відьмацькими. Не треба було їх чіпати, бо через це я зламала руку. Ціную вашу відвертість. Із завданням щодо проєкту ви впорались. До речі, проєкт виглядає багатообіцяючим. Я рада. Та не варто так швидко радіти. Знаєте, деякі люди та стосунки також виглядають багатообіцяльними, але після невеличкої перевірки здуваються і зникають. Ось саме тому я буду швидко радіти, щоб встигнути отримати позитивні емоції. Він знову засміявся. Що ви робили в Україні, якщо не таємниця? Намагалися зловитись на себе, як на живця українських відьом? Чи перевіряли стадіони до Євро-2012? Ні, я намагалася знайти інформацію щодо свого діда. Розумієте, може перейдемо на ти? Після таких подробиць вашого життя, певно, я вже не працював статус випадкового друга. Я погодилася. Розумієш, я довго вважала, що мій дід загинув під час Другої світової. Ми знали, де його поховано. Навіть навідувалися туди ще за часів Союзу. Аж потім я дізналася, що у 1943-му він втратив глузд. Його помістили в один із закритих закладів у Берліні, де він перебував довгий час, а згодом захворів на рак. Там він і помер нещодавно. Оце таке. А навіщо ти це розворушила? Це навіть не опале листя. Це листя, що стало перегноєм і дало життя новому молодому листю. Чи потрібно його зривати? Дай листю жити. Продукувати кисень, дай жити собі. Не знаю, навіщо. Мені не вистачає кисню. Можливо, мені дуже хочеться знайти підтвердження того, що він не був нацистом. Я не знаю, як тобі це пояснити. Та я, напевно, розумію. Ми не відчуваємо себе наповненими, цілісними, поки не дізнаємось, яким було наше минуле. Під нашим я маю на увазі націю. Думаю, що ти також це маєш на увазі. Це незнання, сумніви, побоювання тебе розхитують. Але так само щось розхитує годинника, історію, час. Все наше життя – хитання. Хіба ні? Знаєш, я більше про себе дізналася, коли почала ось так розхитуватися, ніж коли завмирала в очікуванні правди і життя. Птахи чи метелики також дізнаються про себе більше, коли починають літати, бо це їхня природна властивість, якої вони позбавлені, поки не підростуть. Так і з нами. Слід почати літати. Ти вже почала, хіба ні? Почала, дякую. Знаєш, у мене також своєрідна історія з дідом. Мені, можна сказати, пощастило. Дід якраз працював у німецькому підпіллі. Ну, тобто так вважалося. Тобто? Ти знаєш щось про угруповання діти Свінгу? Звичайно. І про білу троянду також. Примітка. Біла троянда – назва групи Мюнхенського студентського опору в нацистській Німеччині. Група діяла від червня 1942 року до лютого 43-го. Назва вибрана за книгою відомого письменника Травена. Один з її членів мав прізвище Граф. Судячи з твого прізвища дід, судячи з мого прізвища так, але насправді дід належав до Свінг-Югендів.
Примітка. Свінюгентом називали молодь, яка вдень виконувала обов'язки членів нацистської організації, а вночі потай збиралась і танцювала заборонений нацистами американський танець свінг. На цю тему американський режисер Томас Картер створив фільм «Діти свінгу» 1993 рік. Я завжди ним пишався. Дивні відчуття. Він наче позбавив мене тягаря всенімецької провини перед іншими, але загострив мою провину перед німцями. Бо він був зрадником нації. Хіба ні? Ніхто цього відверто не казав, але я відчував це. Потім мене почали длубати тим, що вся робота діда то було несерйозно. Якийсь протест танцюльками, на відміну від білотрояндівців чи піратів. Хоча його кілька разів арештовували, і я про це говорив, бо мені про це розповів дід. Адже дід залишився живим. Уже це було підозріло. В той час герої живими не залишалися, якщо то був справжній героїзм. Ну і прізвище. Адже спочатку згадуєш про Віллі Графа, а він справжній герой, на відміну від наче несправжнього графа, мого діда. Вперше я відчув це в Баварії, коли прибув до Мюнхена на шкільну екскурсію. Вони почули моє прізвище і, звичайно, наполягали на тому, щоб відвести мене на вулицю графа. А я казав, що я не той граф. Відчуття було гидке. Таке, наче я привласнив чуже прізвище. Дід не справжній герой. Дід не справжній граф. То яким маю бути я, його онук? Я сам повірив у свою несправжність. І що ти робив? Весь час просив, щоб тебе вщипнули? Ні. Почав набиратися знань про самозванців. Буквально повівся на них. Ти маєш на увазі тих, хто видає себе за когось іншого? Угу. Псевдоцарі, псевдопророки, псевдогерої та все таке інше. Щоразу відкривав для себе щось новеньке. Наприклад. Знаєш, це цікава тема. Найбільше інформації я нарив про псевдоцарів Персії, Росії, Британії, Франції та Португалії. З німців мене зацікавив тільки Тіль Колб, псевдоімператор Фрідріх ІІ Штауфен. Найяскравіший німецький представник з-поміж псевдоособистостей. Наш народ або недовірливий, або позбавлений фантазії. Чого не скажеш, згадуючи Гітлера та, наприклад, братів Грім? Угу. Знаєш, спочатку я вирішив, якби реальні царі були більш аскетичні та не зловживали позашлюбними зв'язками, псевдоцарів було б менше. Грайливі французи, невгамовні португальці та слов'яни, що в житті не визнають світських та церковних законів, тільки й вигадують, як усе це обійти. Але потім збагнув, що статевого чистоплюйства було б замало. Завжди мав місце протест. Він і народжував своїх героїв, а також інтриганство, що виліпливало героя з будь-якого, подекуди використовуючи цю людину в темну. Ну, крім того, висока дитяча смертність та братовбивства. Ніколи не можеш бути впевненим у тому, чи дійсно ця дитина померла від сухот, чи щоб врятувати її від інтриг, було поховано когось з челяді. Зрештою, не дарма людство вірить у воскресіння Христове. Але ж ти розумів, що дід твій не був псевдогероєм і не носив чуже прізвище. Так, розумів, але все одно вважав кільканадцять разів, переконуючи себе у зворотному,
що якщо дід вижив, справжнім героєм він не був. Знаєш, Марат, чий проект я тобі принесла нині, також про це говорив. Про несправжніх героїв? Не зовсім, але про щось дуже суголосне. Розповіси. Марат говорив про те, що за умов постійної окупації України, поглинання її іншими імперіями і використання тільки як додаткової території, виживали тільки боягузи, зрадники та пристосуванці. Героїв убивали, сміливих витравлювали, голосистих таврували, принципових закатовували, заарештовували, страчували. Виживали слабкіші духом. Марат каже, що важко усвідомлювати себе нащадком слабких духом. Тому Україні важко відстоювати свою позицію в тій самій об'єднаній Європі. Слушно. Бачу, ти там не тільки пила, ламала руки, підбирала відьмацькі ножиці та спокутувала провину нації. Ти ще слухала. Так. І уважно. Знаєш, це пафосно звучить, але я відкрила для себе інший світ. Подекуди страшний і незрозумілий, подекуди прекрасний і незбагненний. Одночасно рідний і чужий. Невідомо, що більше приваблює, а що більше відлякує. Зі мною говорили не тільки люди. Зі мною говорила одна стара хата на Житомирщині. Зі мною говорив Київ. Зі мною мовчали дерева Бабиного Яру. Я дихала калиною біля хреста, встановленого на честь українського визвольного руху. «Я б з тобою також говорив, якби був Києвом», – сказав Райнер. І я знову побачила свій силует у його очах. Він торкнувся моєї руки. «Ми зможемо ще побачитися?» Я давно ні з ким не розмовляв настільки відверто. Мабуть, відвертість відчуває іншу відвертість, краще за людей. Побачимось. Обов'язково. Я залишила Райнеру графу всі координати та своє віддзеркалення в його очах. А ще раптом збагнула, що не хочу і не хотіла нічого писати Аркадію. Вдома я вирішила набрати Ханне. Вона довго не брала слухавку, аж потім мені передзвонила. «Ти чого так довго?» Я вже збиралася знову вимкнути телефон. «Ти повернулася. Нарешті. Манфред припинить мене переслідувати». «Він тебе переслідує?» «Ну, не буквально, але тричі телефонував. А ще телефонувала його навісна дружина. Бріг? Що вона від тебе хотіла?» «Дізнатися, що він від мене хоче». Бідна дівчинка зовсім йому не довіряє. «Вона думає, що ти вагітна від нього?» «Вона не знала про мою вагітність, хоча він знав, але не сказав їй нічого». Я сама почала цю тему, тепер жалкую. Я переконувала її, що дитина аж ніяк не Манфредова, але вона, звісно, мені не повірила. «Добре, що ти повернулася. Допоможеш мені покінчити з цим гармідром. Але як ти з'їздила? Ти не хочеш до мене прийти?» «Хочу, але не зараз. Я на оплачених і недешевих курсах. Як виховувати дітей у сім'ях, де батьки належать до різних рас та вірувань?» «Ханне, але ж ти навіть не знаєш, чи від турка в тебе дитина. І ти виховуватимеш дитину сама, принаймні спочатку, чи ти очікуєш на появу турецького батька?» «Я хочу сказати, навіщо ти записалася на ці курси?» «Тут дуже цікаво. Тобі б також сподобалося таке неоднорідне середовище. Саме тут справжній Берлін. Може, підійдеш до нашої кав'ярні? Ми з дівчатами
завжди п'ємо каву після завершення курсів. Іншим разом. То на тебе чекати. Так, ти привезла з України щось смачненьке? Цукерки, ікру з мікробами, горілку і маковий рулет. Смакота, незабаром буду. Невгамовна Ханне. Телефон я знову вимкнула і завантажила свою поштову програму. Чорні війська непрочитаних листів. Серед інших лист Марата. Я відкрила. Він цікавився, як я дісталася додому, як моя рука. Чи не дуже мала. І закрутилася пружина дурниць. Інші листи були нецікавими і стосувалися роботи, крім одного. Це був лист від Бону. «Марто, привіт! Мені переказали, що ти шукаєш листа діда. Тут така справа, лист я продав на аукціоні. Навіть не уявляв, що хтось його придбає, але його купили за шалені бабки. Вистачило на відкриття та оздоблення клубу. Хоча таку суму я виручив, певне, не за листа, а за оригінал психоделічних нот, що продавав разом з листом. Ти б чула цю музику. Але друзяки казали, що покупці люблять ноти з легендами. Тому якщо тобі не потрібні інші його листи, перекинь мені. Мати сказала, що всі інші листи в тебе. Ви там більш влаштовані. А клуб жере багато бабла. Дякую. Присвячую тобі одну з композицій. Я полізла в свої папірці. Лист діда номер 4 був там, уже без прикладених до нього нот, бо ноти я залишила в музичній школі імені Лятошинського. Боно смалить. Або накурився і не пригадував, де він подів цю листа. Про всяк випадок я вирішила поки нічого йому не відповідати. Все це виглядало дивно. Кілька листів надійшло від Оскара. Я навіть переглядати їх не стала. Вбили і все. На щось адекватне у відповідь на свого малоадекватного листа про розташування ліселів не варто було очікувати, а вкотре читати про те, що я навіжена, настрою не було. Щеміла зламана рука. Мені чомусь подумалося, що саме так почувається натріснута гілка дерева. Їй також болить. Її викручує, стискає. Недарма дитиною я намагалася перев'язати такі гілки стрічкою. Діти відчувають біль дерев. Настрій змінився. Треба було випити знеболювальне, але лікарі попереджали, що цим не варто зловживати. Українські лікарі також вчать терпіння. Всі тренують терпіння спокійного українського народу. Витримувати біль як тренінг, бо життя складається з болю, як земля, де більше 70% води. Ханна округлилася і виглядала чудово. «Ти пам'ятаєш наш тест на погладження?» Сходу запитала вона мене, намагаючись міцніше до мене притиснутись. «А то ж, тест на погладження дуже простий. Треба спокійно пройти між двома припаркованими у притул одна до одної машини і не зачепити люстерка, і взагалі не спровокувати сигналізацію. Якщо вдається, сигналізація не влаштує істерики, тоді з твоїми стегнами та іншими важливими частинами тіла
все окей. Тепер від мене пищать усі сигналізації. Такий кайф проходити повз них, не торкатися, а воно верещить. І не непокоїтися тим, що ти товста. Ханна мені підморгнула. Як ти зламала руку? Цьому винен палкий козак? Якщо я народжу хлопчика, ми з ним обов'язково полетимо дивитися футбол в Україну чи Польщу. Логіка Ханни вартує окремої дисертації. Але я була потішена тим, що вона не кинулася колисати мою біднесеньку ручку. Це доволі містична історія, давай я не буду тобі її переповідати. Сьогодні мене вже про це запитували. Хто? Чоловік. Ханна пильніше глянула на мене. Чоловік? Ти промовила це так, що я просто не можу не поцікавитись, що то за чоловік, при згадці про якого у моєї подруги змінюється голос, га? Він фізик. Звати його Райнер. Я йому передавала матеріали Марата. Марата? Так, він також фізик. Дуже допоміг мені там, в Україні. Ми трохи схожі з його сестрою. Цілком можливо, його бабця та мій дід були знайомі, якщо можна так висловитися. Я не знаю, чи можна вважати знайомством момент, коли ворог розташовується у твоїй хаті. Вони можуть бути і незнайомими за таких обставин. Ти знову починаєш. Війна, дід, провина. Облишмо Марата. Хочу почути про фізика. Ну? За цей час Ханна з'їла півкоробки цукерок вечірній Київ. Добре. Райнер Граф. Лисий фізик середнього віку. Зі світлими очима, в яких я побачила себе. Мені це здається, чи не знайшла свій ідеал? Я не можу назвати його моїм ідеалом, принаймні зовні, але він дуже теплий. І коли згадую про нього, теплішає в животі, а це гарний знак. Ти ж знаєш, як я ставлюся до зовнішніх ідеалів. Мій ідеал – Роберт Де Ніро. З усіх істот чоловічої статі, котрих я зустрічала, більше за інших на нього схожий таксун Манфреда – троль. Я так зареготала, що злякалася, як переживе цей землетрус – моя зламана рука. Троль дійсно був подібний до Роберта Де Ніро. «Я щаслива за тебе», – сказала моя подруга. «Щаслива, бо нарешті ти припиняєш жити минулим дідом Дереком. Буду рада потиснути руку лисому фізику Райнеру». Найцікавіше, що отримати цю радість від потискання руки Райнера Ханні пощастило кількома хвилинами пізніше, бо він задзвонив у мої двері. «Привіт. Я подумав, що якщо сьогодні не увірвуся до тебе, то знову відчую себе псевдогероєм. Хоча я кілька разів телефонував, бо направду не такий нарваний, як здається, але марно. Ніхто мені не відповідав, і тут Ханна потиснула йому руку і сказала, що їй слід спати, тому вона вже йде. Він був дійсно теплим, тілесно теплим, із вправними руками і впевненим поглядом. Ми кохалися, і я завмирала, очікуючи, коли він відчує мій вибагливий погляд, розплющить очі, і я вкотре побачу своє віддзеркалення. Він розплющив очі. Я бачила себе і видихала його ім'я, знову насідаючи на нього. Телефон я не увімкнула. Глава 16. Поспішати мені було нікуди, але я підхопилася доволі рано, бо подумала, що Райнеру потрібно раніше прокидатися, і він не наважиться мене будити, а потім буде шукати пояснення, чого запізнився на роботу.
Та він до цього звик. Я щоранку роблю вправи для очей, виписую назви європейських столиць світу очима. Краще став бачити? Ні, але географію знаю краще, ніж знав у школі. Тобі не треба на роботу? Треба, але річ у тім, що твій будинок знаходиться ближче до мого університету, ніж мій. Райнер поцілував мене і сказав, що в мене палають вуха. Мабуть, тебе хтось згадує. Це точно не ти. Ні, я ще не встиг тебе забути. Тоді це моя родина. Вони думають, що я вже встигла їх забути. В тебе велика родина? Так, середнього розміру. Райнер підвівся та потягнувся. Свої оголеності він не соромився. В нього було підтягнуте тіло і смішний пуп, дуже нахабний. Я думала, що він піде в душ, але Райнер мостився на підвіконні, відчинив вікно і заплющив очі. Знаєш, усе можна брехати, але сиротинці ніколи не підводять. Вони виникають завжди, коли ти щось відчуваєш. Вони усвідомлюють цінність моменту. Коли ти вчора торкалася моїх п'ят, кадика, члена, вух, ніздрів, коли ще раніше ти дивилась на мене в університетській кав'ярні, трохи збентежено, трохи здивовано, але ніжно. Коли я прокинувся і торкнувся твого соска, і він витягнувся в очікуванні поцілунку, а ти ще щось буркотіла уві сні. Коли я зараз запускаю в себе вітер, котрий поспішає, бо вкрав у людей кращі їхні сни, щоб затишитися десь у гарячому листі та передивлятися їх на самоті. Я наблизилася до нього, щоб увібрати його в себе, як він вбирає вітер. І сиротинці також мене не підвели. Вони дійсно усвідомлювали цінність моменту. Так хочеться сьогодні бути з тобою цілий день. Давай цей день принесемо на завтра. А сьогодні проживемо який-небудь звичайний день, коли в твоєму житті є робота, друзі та зобов'язання, але поки немає кохання. Спробуємо? Давай. Може, принесеш деякі свої речі до мене? Тим більше, що моє житло ближче до твоєї роботи. Але ж ми домовилися, що завтра у нас сьогодні, і в ньому немає роботи, чи не так? Саме так. Але потім настане післязавтра. Воно ж завтра. І робота там буде. Він поцілував мене. Добре. Такій мудрості опиратися немає ані найменшого сенсу. Що ти будеш робити нині? Коли я піду на роботу? Піду до психолога. І Райнер відставив мене від себе на відстань своїх сильних рук. Уже? Через мене? Це такий ритуал? Ні. Через іншого чоловіка. Через діда. Я тобі трохи розповідала. Хочу показати йому дідові малюнки, листи. Можливо, йому вдасться краще відчути Отто фон Вайхена. Можливо, дід з тих чоловіків, яким легше відкритися стороннім людям, аніж родичам. Може таке бути? Цілком. Я відчула послаблення його рук, і ми склалися в одне ціле, як переносний рибальський стілець. Ернст Янг сказав, що чекає на мене рівно о 12:00. Просив не запізнюватись, бо за годину в мене одна шизофренута істеричка. Я подумала, як він після мого візиту означить мене, і ще подумала, як мені пощастило, що він не мій психолог. Хоча кілька разів я в нього консультувалася, але то було не на його кушетці, а на моїй.
Власне, це був приятель Манфреда, а не мій. Але певний час у нас була спільна компанія. Крім того, він був другом нашого з Манфредом дитинства. Так, дивно, ми з братом не близнюки, але своє дитинство я частіше означаю як наше. Наче мене не було без Манфреда. Його повне ім'я – Ернст Янг Маккензі. Це ім'я для всіх людей в тому середовищі, де він обертався, звучало як назва консалтингової чи юридичної фірми. Ніхто на слух не сприймав це як ім'я фізичної особи, невже так звуть людину, що його свого часу дуже дратувало, але потім він призвичаєвся і став використовувати це як послаблюючий пильність жарт та свою фішку. Вчитися на психолога він подався не до Австрії, що було б логічно, а до Великобританії. Там йому було нелегко. Він потрапив у середовище шикарних снобів. Один з професорів зауважив з приводу непоганої англійської Ернста, що таку говірку він ще готовий пробачити двірнику, ірландцю або продавцю булочок з Індії, але не фаховому психологу. Професор щоразу так гостро реагував на слова Ернста, що той порадив йому спілкуватися зі словниками, щоб не подряпатися словами, наголосами та вимовою живих людей, а ще краще – говорити латиною, бо мертва мова наче вигадана для таких професорів. Після того професор відмовився приймати в Ернста іспити, але це був не єдиний професор довкола. Ще Ернста труїли Шекспіром. Він досі вважає, що Вільям надзвичайно отруйний драматург та сонетист. Отруєння Шекспіром відбувалося всюди. В аудиторіях, на вечірках, на тренінгах, у гостях. Його співрозмовники завжди цитували Шекспіра. Головним було не те, щоб вгадати фразу або кілька слів, що було вирвано з контексту за секунду після того, як хтось це процитував. Вгадати треба було за секунду до того, як хтось це процитує. Спочатку Ернст комплексував, але потім якось ввечері сівся та самотужки, не використовуючи існуючих перекладів, переклав твори Гьоте англійською і почав труїти британців цитатами з Гьоте. Деякі з його співрозмовників думали, що це Шекспір, і вперто, незважаючи на мозковий запор, силкувалися та тужилися пригадати, звідки взялася ця фраза «подразник». Ернст любив говорити, що в кожного потужного письменника є те. Познайомилися вони за трагікомічних обставин. Одного разу Ернста запросили в гості до відомих у вузьких професійних колах психоаналітиків Лін. Він втратив свідомість і розбив голову в той час, коли заходив до арки, котра запрошувала до помешкання подружжя. Справа в тому, що в арці було встановлено гіпсову фігуру Джека Різника, виготовлено повний зріст і в натуралістичній манері. Манфред, коли розглядав світлини, щоразу здригався і буркотів, що це збочинська, але дуже якісна робота.
Ернста забули попередити щодо Джека, бо всі до нього звикли. А в Лінна було кілька мерських та поліцейських дозволів на встановлення цієї паркової фігури, за яке той боровся. Відтоді, як після кількох судів боротьби ця боротьба закінчилася перемогою Лінна, він став сприймати Джека так само природно, як всиновлену дитину, яку виборов, і вважаєш частиною своєї родини, тому забував попереджати про нього новачків. Ернст запитав, а як до цього ставляться діти? Адже це жахливо. Лін сказав, що їхні діти до цього ставляться із розумінням, а чужим дітям нема чого робити в цій арці. Втім, якщо хтось з дітей туди пролізе, то не злякається. Бо діти і жінки тому й стають жертвами маніяків, що ті викликають у них не острах, а цікавість. Він як атракціоніст. Це ж Діснейленд, розумієш? Ернст намагався зрозуміти. У той час Лін була вагітною. Подружжя сподівалося, що в них народиться син. Ернст порадив назвати його Лустморт, що в перекладі з німецької означає «вбивство заради розваги», «сексуальне вбивство». Він думав, що вони дорікатимуть йому за такий вияв гумору, але і Кайра Наталі, і Джонатан були в захваті від цієї ідеї. Все-таки, коли сторіччями потилицю людей довбе дощ, з їхнім мозком відбувається щось незворотне, констатував Ернст Янг Маккензі. Ернст був одружний, і хоча з дружиною своєю не жив, усе не міг розлучитися, незважаючи на численні знайомства у правничому середовищі, так буває. Його дружина справляла гарне враження на мого батька та батька Ернста, які, не змовляючись, визначили цей шлюб як канонічний. Її звали Ада, вона була австрійською оперною співачкою. Звичайно, що всі ми називали її Аїдою, хоча вмирати за Ернста або батьківщину вона б точно не стала. Ернст вирішив, що Ада – це те, що потрібно для довершення образу блискучого психолога. Народжувати вона відмовилася відразу. Сказала, що в неї розтягнуться легені, і вона не зможе співати сопрано. Всі намагалися її заперечити, але у відповідь отримували тільки зверхній погляд. У сексі вона була нестримною. Ернст ходив покусаним. Вона не могла почати без укусів, заводилася тільки так. Ернст намагався уникати поцілунків та орального сексу, щодовше залишатися непошкодженим, але Ада рідко з ним рахувалася. Характер у неї був нестерпним не тільки для Ернста, а й для всієї родини та близьких друзів. Він двічі намагався розірвати цей шлюб, але Ада надрізала вени, саме надрізала. Її забирали до лікарні. Ернст страждав та боявся, що подробиці його родинного життя дійдуть до вух колеги з асоціації, журналістів або клієнтів. Невідомо, що гірше, бо працювати з психологом, чия дружина ріже собі вени, наважиться хіба доведений до відчаю або псих. Ада була людиною над. Вона надрізала вени, надкушувала грушу, надломлювала хліб, надломлювала Ернста, але загалом не надривалася. Мій батько у притаманній йому саркастичній манері сказав, що Ада відпустить Ернста тільки тоді, коли він зникне з її репертуару. На це не менш в'їдливий Ернст відповідав, що краще хай вона переключиться на репертуар Ернста Кшеника, наприклад, «Стрибок через тінь». Чудово їй підійде у виховних цілях як людині,
позбавленій самоіронії. На це батько підморгував і відповідав, що в цій опері знайдеться місце Ернсту, наприклад, в особливому хорі статевих психопатів-мазохістів, натякаючи на сексуальні звички Ади. «Знову ви?» – сумно та принишкло, принизливо відповідав Ернст, а потім нестримно сміявся. «Я завжди уявляла, що так поводяться особи, засмучені виголошеним рішенням батька, коли він його зачитує. Цей кадр наче застигає і трохи уповільнюється, щоб до кожного дійшов сум. Адже не варто поспіхом зіштовхувати труну до ями. Процес потребує уповільнення, сповненого поваги. Натомість другим кадром відразу йдуть карнавальні та нестримні веселощі тих самих персонажів. Поминки. До Ернста я потрапила вчасно. Спочатку він попросив передати йому малюнки діда, листи та предмети. Ти вважаєш, що він схибнувся на ґрунті каяття та провини? Не знаю. В листах він на це навіть не натякає. Але ти ж бачиш, що після нього залишилося. Хіба не дивні предмети? Марто, після кожного з нас залишаються виключно дивні предмети, бо не дивні предмети розтягують жадібні спадкоємці. Ернст гмикнув. Наприклад, ці персики однакові, але один з них зіпсований. Можливо, дід вважав, що він розкладається через нацистську ідеологію. Марто, в нього були сильні болі. Він був не сповна розуму. Важко сказати, чи намагався він щось розповісти цими малюнками. Єдине, що можу стверджувати, він думав про своє «я», це очевидно. Але що саме він думав, ось питання. Слухай, а може бути таке, що він втратив глузд від сорому та провини? Може бути так, що він схаменувся і не зміг себе пробачити, не зміг жити в тому розумі та тілі, що мав, коли чинив. Котрі впадуть, бо чуєш їхній стогін, коли зриваєш з гілки. Ну, або коли груша зовсім не груша, хоча часто так воно і є. Припини це. Припини зі мною так розмовляти. Я тобі не Манфред і не твій клієнт. Я так розумію, що в Україні ти не знайшла відповіді на свої питання. Ні, ніхто його не пам'ятає. Та й узагалі майже не залишилося очевидців. На цьому слові я затнулася. Ти чого? Незручно називати учасників тих подій очевидцями. Для цього необхідно вигадати інше слово. Ми певний час мовчали. Потім Ернст сказав, що мовчав тільки з поваги до моєї патетики. Я сам скопіюю деякі листи та малюнки і ще подумаю. Та користі від мене буде ще менше, ніж від очевидців. Але ти можеш сподіватися. Втім, це те саме, як сподіватися, що Мілка дає бузкове молоко. Я посміхнулася і сказала, що я так зробила тільки через повагу до його жарту. Ернст скорчив мені пичку. Не переймайся цим настільки. Все це відболіло давно і діду, і тим, кого він скривдив.
Хочеться по-старечому додати тобі, то часи були такі. І такими були люди в ті часи. Я не можу. Слухай, розповім тобі одну історію. До мене ходив один клієнт з розхитаною психікою. Її йому розхитав один єврей, на ім'я Наум Філософ. Він був колегою мого клієнта, так само працював в міжнародному перемовному департаменті однієї з компаній. А розхитав тим, що вперто читав у притаманній євреям манері телефонні номери, котрі відправляв йому мій клієнт. І дзвонив саме так, як читав, не зліва направо, а навпаки. Звичайно, що він нікому не міг дотелефонуватися, а відповідав за це мій клієнт. Потім вони розібралися щодо чого. Але тоді цей Наум звинуватив мого клієнта в дискримінації та неврахуванні національних особливостей. Той почав боятися телефонних номерів. Йому здавалося, що його не сприймуть та звинуватять араби, корейці, узбеки, поляки. Він заплутувався в тому, де хто і як пише, читає та сприймає цифри. Це ти до чого? Інколи треба сприймати все без істерик, вміти пробачати і собі, і іншим, не вигадувати нові гріхи, не приписувати собі старих гріхів і не вигадувати нові слова замість очевидців. Я подивилася на годинник. У мене ще було 10 хвилин до появи історички. Слухай, а його портрети? Кого він малював? Себе уявного чи когось іншого? Художник і людина, яка роздивляється картину, може вкладати і бачити в неї різний сенс. Знаєш, декому в посмішці Джоконди може вбачитися скептичний усміх Джокера. Мені хотілося запитати, чи Ернст зараз вибудував цю фразу, чи вже використовував її раніше, але я не наважилася, тому попрощалася та пішла собі геть. Райнера вдома не було. Але моя квартира наче прийняла його до себе, жила його інтересами. Я наштовхувалася на його запах, на зелене горнятко, що давно не знімалося з полиці, на серветку з формулами. Я вирішила перевірити пошту, побачила листа Марата і хотіла було відкрити його, як помітила листа з темою «Дитячий діабет». Дивно. Цього листа за всіма показниками мало б виштовхати до спаму, але він був серед інших нормальних листів у скрині. В листі повідомлялося, що є можливість придбати пігулки, зроблені на основі соку гіркого цейлонського дикого гарбуза. Ім'я та адреса відправника нічого мені не говорили, а вказувався телефон, за яким можна зробити замовлення. Тому я переслала листа дядькові Артуру з проханням перевірити. Він миттєво надіслав повідомлення, що все отримав, і доручив зайнятися перевіркою, а також привітав мене з поверненням додому. Більше він нічого не запитував. Добре, що в мене є такий родич. Він кращий за Санта-Клауса та фей. Він не вимагає від мене гідної поведінки та солодкавих листів з каяттям та проханнями. Він визначився з проблемами, котрі може вирішити, і діє. Нарешті я відкрила листа Марата. Він був дивовижно довгим, тому я пішла собі заварити чаю, відкрила холодильник, щоб відщипнути сиру, і збагнула, що годувати Райнера нічим. Власне, не розумію, звідки взялася думка, що я маю його годувати.
Раніше я такими речами не переймалася. Певне, це вплив друзів Марата. А якщо так, хай миттєво пише мені рецепт, з яким легко впоратися дівчині, що не вміє готувати, до того ж із загіпсованою лівою рукою. У морозильці лежали пакунки з млинцями-бендерчиками, з домашнім печінковим паштетом, а також вареники з вишнями, що їх хтось передав з України. Але я не була сповнена тієї щедрості, котра б дозволила мені ділитися цими смаколиками, навіть з коханими. Отже, хай Марат напише мені рецепт. Йому це не важко. Він представник країни, де всі вміють годувати смакоту з будь-чого. Певно, це особливість країни з щедрою землею та тривалою відсутністю якісних харчів у магазинах. Я вмостилася і почала читати. Лист Марата Шевченка до Марти фон Вайхен. Привіт, Марто. Дякую за те, що наші папери в надійних руках. Сподіваюся, ти встигла зняти всі відбитки пальців. Про всяк випадок. Ти просиш, щоб я розповів тобі про свою родину. Я розумію, коли дізнаєшся щось нове про людину, яку хай не любив, не мав можливості полюбити, вважав померлою і для себе закритою, тобто коли в такий спосіб фактично з'являється новий родич, про якого нічого не знаєш, хочеться дізнатися більше і про інших. Думаєш, що наштовхнешся на новий факт, новий вимір, нові можливості з'ясувати. Пам'ятає мою бабусю, то діда не пам'ятає ніхто. Пішов на фронт та загинув. Типова доля тодішніх чоловіків. Кажуть, що він був неписьменним, тому після нього не залишилося жодного листа і похоронки. Після нього також не лишилося, бо їй міг написати тільки хтось інший. Бабуся моя загинула під Житомиром у 1943 році під час окупації території. Бачиш, ти також думала, що твій дід загинув під Житомиром саме цього року. І навіть бачила його могилу. Кількість наших збігів збільшується. Могили своєї бабусі я не бачив, але коли я крокую родинним подвір'ям, я відчуваю, що вона десь поруч. У тому, що загинула моя бабуся, нічого дивного немає, адже вона була єврейкою. Ніхто не знає, як саме це сталося, але яка різниця. Цілком можливо, що твій дід причетний до її загибелі. Адже він грав за правилами того часу, своєї партії і своєї нації. Мені все одно, як вона вмерла. Як її вбили, як знищили. Я не хочу про це знати. Мені і без того болить, коли я розмірковую над тим, як це могло трапитися. Кажуть, що бабуся знала німецьку мову. Перекладала Маркса, Енгельса, Фрейліграта, Гервега та Гьоте. Можливо, її виказали німцям свої. Євреїв особливо не любить ніхто. Зовні вона не була чистим семітським типажем, та й прізвище її можна було віднести до німецьких чи навіть українських.
Ти ж, мабуть, знаєш, хто такі гетьмани. Думаю, що німецьку мову вона дійсно знала. Це більше схоже на правду, ніж на легенду, бо моя тітка Дора також чудово знає німецьку мову і вважається найкращою перекладачкою німецьких народних казок. Ти розумієш, що як біофізик я довіряю генам більше, ніж будь-чому іншому. Мою матір Іду та її сестру Дору після того, як загинула бабуся, віддали до дитячого будинку, де вони й зростали. Їм дуже пощастило, що вони потрапили до одного будинку, що їх не розкидало по різних. Коли їм виповнилося 16, вони майже вивчилися на швачок, і їм повернули родинну оселю. На руку їм зіграло те, що про приватну власність тоді ніхто не говорив. Будинок залишався нічиїм і був таким старим та занедбаним, що на нього ніхто не претендував всі ці роки. Тому замість того, щоб дати сиротам нове житло, місцеве керівництво вирішило повернути їм майно матері та батька. Це нічого, що жити в ньому було неможливо. В усіх паперах він значився як будинок, придатний для житла. Тоді ж їм видали паспорти, де прізвище Гетьман перетворилося на Гетьман. Такі зміни відбулися не через умисел, просто той, хто виписував паспорти, вирішив, що треба виписати прізвище грамотно. Мати кепкувала цієї зміни родинного прізвища, говорила, що паспортистки виправили їм з Дорою карму, змінивши зміст прізвище з «отримай чоловіка», «тримай чоловіка» та «пішов ти». Хоча їхні характери формували одні й ті самі вихователі, моя мати та тітка дуже різні. Моя мати старша за тітку лише на один рік. Стосовно свого характеру, який кожен другий визначав як нестерпний, жахливий і брутальний, вона говорила таке. От уявіть собі, шановні добродії, скільки мені довелося вижерти лайна за той рік, поки дурка не вилізла з мамчиної дірки, що мене зараз терплять і розуміють тільки собаки, та й ті лише тоді, коли я на них гарчу. Мати моя, як я тобі розповів, була кравчиною. Вчитися вона не хотіла, довіряла тільки власним рукам. Гостріша за мене тільки голка. Але вона може проштрикнути тільки палець чи вухо, а я легко здатна добратися до серця та шлунка. Тітка Дора здобула вищу освіту, загалом і зараз вона продовжує вчитися. У матері та тітки була однакова кількість чоловіків. Тільки від мами вони втікали в невідомому напрямку, а від тітки Дори йшли у землю. І зараз вона точно знає, де вони знаходяться, бо всі лежать один під одним в одній могилі, прибирати яку тітка Дора їздить двічі на рік. Мати насмішкувато визначила трійцю чоловіків Дори як Гой, Гей та Гай. З Гоєм Петром Соколовим моя тітка побралася, коли вчилася в університеті. Він вважав себе геніальним перекладачем, злився через те, що більше ніхто так не вважає, довгий час не отримував замовлень, чіплявся до іноземців під готелями, бо хотів мати розмовну практику. Багато разів був битий нижчими чинами КДБ, працівниками, або ж повіями обох статей. Одне слово, всіма тими, кому він заважав спокійно працювати. Почав пити, та зрештою помер у 28 років від цирозу печінки. Моя мати йому казала, Петько, який ти Соколов, якщо ти Петька? Півник ти. Другий чоловік Дори, Ігор Шор, був кандидатом педагогічних наук та викладав у школі німецьку мову.
Він ніколи не афішував своїх симпатій до чоловіків, не захоплювався музикою Чайковського чи прозою Вальда, але майже всі були переконані в тому, що він гей. Можливо, це через те, що він носив светри яблучних кольорів, двічі на день чистив зуби, а замість надмірного смороду одеколонного шипру користувався ледь відчутною лавандовою водою, що на замовлення йому робив один горянин. Дійшло до того, що Ігор припинив по-родинному класти руку на моє плече та пригортати мене, бо знічувався від того, як родичі та знайомі із розумінням та огидою обмінювалися поглядами та шепотіли. Загалом він мені подобався, бо іноді, здавалося, був єдиним, кого цікавили мої погляди, думки та мрії. Він покінчив життя самогубством, наковтався пігулок від серцевого нападу. Мати глумливо сказала, що це він зробив через те, що йому відмовив якийсь гарненький школярик. Мати була надзвичайно цинічною людиною. Цинізм вона обрала своїм мечем.